Рисовим та дімою Білобровим на Київ ЕФМ Отже, вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ Діма Білобров, Олег Борисов. Для вас у цій студії працюють. Ми розпочинаємо програму Київ голос. Це саме та програма, де ми завжди порушуємо питання міста Києва, Киян, і, звісно, намагаємося максимально комунікувати навколо усіх проблем та проблемних питань, які виникають у всіх. Для комунікації ви можете написати або подзвонити до нашої студії через наш студійний вайбер. Дзвінки абсолютно безкоштовні, тому що через інтернет, Номер його записуєте. Саме зараз 098 009 98 98 Ну і звісно, в ефірі телеканалу Київ, номер нашого вайбру. Ви зможете споглядати завжди на екранах ваших телевізорів. Ганна Старостенко, депутатка Київради заступниця голови КМД у нас гостях. Вітаємо вас. Вітаємо вас. Доброго здоров'я. Дякуємо, що ви прийшли так швидко. І давайте розпочнемо одразу. Хотіли ми говорити і будемо обов'язково зараз говорити про і вакцинацію, і про ситуацію з коронавірусом. Звісно, що перше про що хотілося поговорити, це те, що зростає кількість і захворілих от тільки минулого тижня. Ми з Олегом, які кожного дня відзначаємо, скільки в нас захворілих минулого понеділка було 162 Вже зараз їх 800 і здається, кількість зростає. Чи це та сама Дельта, чи це не дельта, можливо, щось інше, можливо, це стандартний різновид коронавірусу. Що на що нам чекати зараз? Дійсно, ми бачимо, що уже в Україні є 17 випадків, підтверджених саме штаму Дельта, і лише в місті Києві таких шість випадків. і Один, на жаль, летальний. Тому дійсно ми бачимо, що та епідемія, яка набирає обертів у всьому світі, в Великобританії, у нашого. Східного північного сусіда, то ми бачимо, що воно наближається і до нас. Тому ми маємо бути максимально готовими прийняти цей новий виклик, який, напевне, станеться наприкінці літа, початку осені. І тому наразі найкращим способом оберегти себе і захистити це є вакцинація. Ми вже тиждень живемо в п'ятому етапі вакцинальної кампанії, тобто усі бажаючі з 18 років можуть отримати щеплення у наших пунктах масової вакцинації. Наційна в пунктах щеплення, які сьогодні працюють у кожному районі міста Києва, тому знову ж таки користуючись нагодою, закликаю усіх зробити це, не затягувати, тому що людина захищена вважається після отримання двох доз щеплення. Тому варто це зробити, аби в першу чергу захистити себе і своїх рідних. До речі, якщо заговорили про самовакцинацію, 28 липня, тобто вчора, в Україні вакцинувалися рекордна кількість людей, це майже 144 тисячі людей. Значить, другу. Дозу отримали вже 58 практично тисяч людей. Це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Тобто, згідно з цих цифр, ми можемо вже зробити невеличкий висновок, що люди ставляться відповідально. Тут іде мова про українців. Давайте зокрема заакцентуємо увагу на киянах. Розпочнемо з теми вакцинації. Чи всі пункти діють, чи працює у нас надалі МВЦ, і чи планується розширення так, би мовити, вакци... вакцинаційної компанії? Будь ласка. Дійсно, на сьогодні Київ показує найкращі показники по вакцинації, і ми єдиний регіон в Україні, який виконує. План, який доведений Міністерством охорони здоров'я, а він наводиться щодня, і дійсно ми нарощуємо свої можливості. І От лише за останній тиждень от цієї цього п'ятого етапу кампанії у нас вакцинувалося 140 тисяч киян. Завчора ми бачимо, що теж 23,5 тисячі лише за один день вакцинувалося. Як правило, вони користуються МВЦ. Він дійсно працює і далі. В щоденному режимі необхідно виключно записатися через програму Healthy Me, тому що зараз і спека. Ми би не хотіли, щоб люди знову перебували в натовпі і таким чином теж себе наражали на небезпеку, тому є можливість записатися. А також у нас працює на сьогодні 116 пунктів щеплень по всьому місту Києву. У нас виїжджають сьогодні 53 мобільні бригади, які щеплюють особливі групи. Це дощеплюють ще медиків, соціальних працівників, освітян. Також а також виїжджають на щеплення ор. Організованих колективів трудових мається на увазі, де е, більше 50 співробітників побажало вакцинуватися. Тобто є така можливість, навіть коли приїжджають на робоче місце. і Вакцинують. Напевно, ви знаєте, у вас тут теж так працює. Пані Гано, хотів би поточнити. Дивіться, я можливо поставлю щось трохи більш вузьке в плані запитання. Утім, все ж таки, хотілося б поточнити. Зараз дуже багато людей пішли вакцинуватися модерною, моїх друзів, моїх знайомих, скаржиться на погане почуття і скаржиться на те, що модерна виявилася, здається, чи не найбільш жорсткою, тому що після неї якось є, є день. Люди просто не можуть встати з ліжка, не можуть прийти до тями. І от зараз, наскільки в багатьох, я розумію, що це не Репрезентативно абсолютно, утім, я розумію, що це знову ж таки якийсь пласт населення. Зараз йде розмова про те, що чи можна змішувати вакцини, що люди не хочуть другого модерну, хочуть якоюсь іншу, якою якщо можна, чи можна знову ж таки знову змішувати? Які взагалі відгуки щодо модерни? Наскільки чому вона настільки жорстка? Якщо там здавалося вона доволі високу, високої якості, принаймні ну, не потрібно ну, от, вважати, що реакція організму на вакцину це. Щось таке погане. Навпаки, це говорить про те, що це така імунна відповідь організму. Тобто, в організмі зароджуються, створюються антітіла, і це нормально. Від Файзера теж бувають побічні ефекти. Це підняття температури там, до 39 градусів. Це нормально. Там ломота у тілі можуть бути якісь неприємні симптоми. І про це завжди медики попереджають меншу реакцію. побічну має коронава так на сьогодні, наскільки я чула від і лікарів і від тих, хто щепився, але вона і слабша. А, ну я не хочу говорити про якість Усі усіх вакцини на сьогодні, ті, що в місті Києві в Україні використовуються, вони всі якісні. Вони всі е, схвалені Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і е, вони всі схвалені також е, українським е, спеціальним регулятором е, відповідним. Тому е, вакцини, як коли мене питають, яка найкраща вакцина, я Кажу завжди, що найкраща вакцина це та, яка є сьогодні у доступі. Якщо ви сьогодні хочете щепитися, у вас є бажання і можливість, треба це робити тією вакциною, яка є сьогодні в пункті щеплення. От, тому. Модерна це хороша вакцина. Вона схожа за, скажімо, своєю формулою, якщо так можна назвати, з Файзером. Ну це ранка американські, так. Це мрнк вакцини, і це вакцина американського виробництва. Вона завезена в Україну офіційно відповідно до холодового ланцюга, який угу. має бути дотримані всі процедури. Тому не може бути питань пов'язані там якісна чи неякісна. Вона вся відповідно до. До всіх умов споживання і використання щодо змішування різних вакцин, пані Ганна щодо які змішування уже за кордоном таке практикують. У нас ми чекаємо останніх роз'яснень від Міністерства охорони здоров'я, тому що у них є спеціальна така, знаєте, наукова технологічна консультативна є консультативний орган при них там, де фахівці, де вірусологи, імунологи, лікарі, тобто всі ті, хто аналізують і рекомендують ту чи іншу дію, і тільки потім наказом мозу вона Набирає чинності на сьогодні розробляються такі підходи, наприклад, у разі, якщо людина була вакцинована першою вакциною, і в неї була дуже сильна алергічна реакція, угу. то їй може тільки за, за рішенням лікаря їй можуть дозволити скористатися іншою вакциною для ревакцинації. Але це не всім, так і не можна там ну самому визначати, що я там першу зроблю таку, а другу іншу. Це має тільки лікар прийняти таке рішення. А на основі чого чи можете ви сказати? Чи це не до вас таке запитання ну, на, основі на основі чого, чого лікар якщо, приймає диві, таке рішення? Дивіться, якщо е, була сильна алергічна реакція, тобто не просто е, ну якби е, побічний ефект, а угу. сильна алергічна реакція, яка там проявляється там е, різними способами, ви ж е, звертаєтеся до лікаря правильно, і тоді лікар, лікар, сімейний лікар, буде консультуватися з іншими спеціалістами, і тільки він може потім порадити, і за показом лікаря е, може друга вакцина бути іншою. Так. Не ревакцинуйтеся без поради лікаря, отак от ну, взагалі... взагалі неможливо, тому що всі люди, які проходять вакцинацію, їх дані вносяться в базу. Угу. За ними зразу автоматично закріпляється друга... друга доза, угу. тому не можна так прийти і сказати: от я першу дозу зробив таку, а дайте мені іншу. Тобто, все одно в базі перевірять, чим ви вакцинувалися, коли це було зроблено. Просто якщо йдеться про те, що людині стало зле після першої дози, супер зле і супер недобре, то так. як ви краї Зокрай... І... Не, у цій не цій ситуації звернутися до, до лікаря. Звісно, хто отримував першу дозу, той знає, видається пам'ятка, де написано, що робити. У разі там такої, якщо у вас температура 39, прийміть зараз угу. жарознижуючи. Тобто, це нормально, це не є якась там алергічна реакція. У разі інших побічних там алергічних реакцій. Зверніться до лікаря. Є номер телефона. І третій пункт обов'язковий, ваша час ревакцинації такий то, тобто там написано прямо дата. Коли угу. ви маєте це зробити, тому будь ласка, дійте відповідно до цього алгоритму. Якщо у вас є запитання, звертайтеся до того лікаря, який вас вакцинував перше, і є його телефон на пам'ятці, або ж до свого сімейного лікаря. Хочу навіть звернути увагу, що от в ефірі Київ.ФМ у нас в гостях був Віктор Яцек, радник військового голови з питань медицини, і він казав: перед тим як ви хочете вакцинуватися, проконсультуйтеся з лікарем, перевірте наявність антитіл і перевірте реакцію на ту чи іншу на ті чи інші подразники. Ну це угу. про алергію йде мова, тому не спішіть одразу бігти вакцинуватися краще, якщо ви сумніваєтесь у своєму здоров'ї, ідіть і краще консультуйтеся, пані Ганно, Пам'ятаєте, рік тому, коли лише почалася вся ця пандемія, ми зіштовхнулися з проблемою. Дуже різка була кількість людей захворівших. Дуже велика кількість одразу була які яка потребувала кисню, і ми стикалися з тим, що практично у ручному режимі кличко бігав по лікарням, там медики бігали. Там ви особисто так само брали у цьому участь, і так далі. Чи робиться щось вже на випередження, очікуючи восени наступну хвилю коронавірусу? Будь ласка. Звісно, наразі ми готуємо наші опорні лікарні, які визначені під лікування ковід хворих. І е, от таких у нас на сьогодні 15 закладів охорони здоров'я. Е, ми їх перевіряємо зараз на наявність всього необхідного. У нас є певні критерії, за якими ми перевіряємо це наявність централізованого високопотокового кисню на наявність усіх необхідних е, е, апаратів. Мається на увазі ШВЛ, монітори, інші всі необхідні, скажімо так, медичні апарати, які медичне остаткування, які має бути оснащена лікарня, реанімаційні ліжка обов'язково, таке інше. І звісно, на медикаменти. і от я до речі, зараз об'їжджаю всі лікарні. От лише за за минулий тиждень вісім лікарень відвідала, де ми от перевіряємо фактично по чек-лісту, чи все є, чи все закуплено, чи щось закуповується, коли воно буде, якщо раптом його немає для того, щоб бути максимально готовими до нових викликів, більш того, крім цих 15 лікарень, які вже визначені міністерством охорони здоров'я в місті Києві як опорні під ковід. Ми вже підготували так би мовити другу хвилю. Лікарень це ще вісім закладів охорони здоров'я, які теж у разі потреби зможуть приймати хворих на ковід. Більш того, ми туди включили і вузкопрофільні заклади, такі як, наприклад, центр у нас центр нефрології. Та діалізу, чому тому, що багато хворих на ковід також це люди, які потребують додаткової ще додаткові мають супутні хвороби, і потребують додаткового медичного обстеження чи лікування. Також ми включили психіатрію, включили також декілька пологових будинків, тому що і породілі хворіють ще одну дитячу лікарню. Наразі ми знаємо, що Дельта штам він більш агресивний, заразний і. Дуже багато дітей, молодих людей хворіє, тому необхідно бути готовими і до того, що в нас на осінь, коли почнеться навчальний процес, або коли всі повернуться з відпусток, може зрости різко захворювання і серед дітей. Пані Гано, от тут я хотів би поточнити дивіться, ми зазвичай, як просто представники медіа, ми не маємо права заходити за якісь межі. Я спробую, все ж таки. От дивіться, в нас настало літо, і кількість захворювань у нас різко впала. Зараз вона зростає, і знову ж таки, ми не можемо сказати, що це у прямій залежності від того, наскільки люди дотримуються соціальної дистанції, наскільки люди носять маски. Ну тобто, чи можна сказати, принаймні з якоюсь обережністю, що все це було здебільшого це таке плацебо, все ж таки більше все залежить від самого вірусу. Наскільки так можна сказати? Ну я би так не сказала. Я би сказала дійсно, що по перше, все таки люди стали більш обережними, більш обачними, і люди стали зараз більше перебувати на свіжому повітрі. Закінчився навчальний процес. Сес uh, і дійсно, uh, uh, сонце. Тепло це все теж діє, і те, що ми більше на свіжому повітрі перебуваємо, але ж знову ж таки новий штам. Ми бачимо, він дуже агресивний, і на осінь у нас знову може бути збільшена кількість захворюваних, тому і хворих. Тому треба бути готовим усім. І в першу чергу зараз мають подбати усі про себе, усі мається на увазі персонально зробити щеплення, тому що дуже не хочеться, щоб ми вводили якісь локдауни. Мені здається, вже всі від цього втомилися дуже сильно. Так, а і економіка зникнути локдауну? Це дійсно бути готовим прищепитися, тому що так, щеплення воно не дає вам 100% захисту від захворювання, але це точно склоба відсотковий... протікає в легшій формі. Так, це стовідсотковий захист від важких форм захворювання, від госпіталізації, ну і звичайно від летальних випадків. Пишуть нам на наш студійний вебер, якщо лікар вважає, що за станом здоров'я людині не слід вакцинуватися, як оформити паспорт вакцинації для виїзду за кордон. Ну, якщо ви не вакцинувалися, ви не можете отримати паспорт вакцинації, тобто є інші форми, наприклад, здати ПЛР-тест. Якщо ви хворіли, вже залежить то від того, довідку, що чого вимагають можете. в різних так, країнах? Так, Це треба правильно? просто дійсно почитати, що вимагає та чи інша країна, куди ви збираєтеся, тому що завжди дійсно зараз в світі не всі вакциновані, і відповідно я знаю, що є така альтернатива ПЛР-тесту. Чи якщо ви вже хворіли, то ви можете надати довідку, коли ви хворіли, і про рівень ваших антитіл в організмі. До речі, відходячи від питання, нашої слухачки, а чи траплялися випадки колись? Можливо, ви чули таке, що лікарі не радили вакцинуватися. Я таких випадків не чула, але я можу собі уявити, що е, якщо у когось дійсно є е, протипоказання по здоров'ю, то так як, наприклад, і з дітками, так, які мають пройти обов'язкові щеплення в дитинстві, так, е, то є, звичайно, є діти, яким протипоказано щеплення, і тому е, саме за медичними показами вони не щеплені. І, і там ціла процедура, як вони можуть отримати ну, бути учасником навчального процесу, отримати доступ до, до навчання, тому що це небезпека в першу чергу для цієї ж дитини, яка не вакцинована, яка навчається в класі чи перебуває в групі в садочку, і що вона не вона не захищена. Так ми про неї теж маємо дбати. Тому цілком можливо, що і є протипоказання до вакцинації і для дорослих. І у нас якраз 5 хвилин до завершення ефіру лишається дуже важливе питання: питання до не допомоги, а мотивації наших лікарів. Ми вже говорили раніше про те, що продовжується ця ну умовно кажучи, кампанія щодо виплат додаткових лікарям за працю з ковід-хворими. Чи будуть виділятися можливо за рішенням Київради додаткові гроші, додаткове фінансування на додаткові виплати нашим лікарям? Зокрема, київським. Я не знаю, як. Про всеукраїнських ми подумали про це ще минулого року, коли пандемія лише набирала обертів, і дійсно передбачили в міському бюджеті можливість виплати лікарям матеріальної безповоротної допомоги. І лише в бюджеті на цей рік міста Києва заплановано півтора мільярди гривень саме на такі допомоги. У нас щомісяця наші лікарі, які працюють у київських лікарнях, отримають доплати 5 тисяч гривень, 4 тисячі це середній медперсонал, і 2 тисячі це санітари, тому ми вже створили таку можливість. Ну і звичайно б хотілося подякувати тим, хто сьогодні задійний в вакцинальній кампанії. Це теж наші медики з наших закладів охорони здоров'я, які зараз в період відпусток насправді дуже багато працюють, аби забезпечити вакцинацію усіх бажаючих. Тому теж ми дуже їм дякуємо за це. Для них передбачено фінансування з національної служби здоров'я України. Є спеціальний вакцинальний пакет розроблений Міністерством охорони здоров'я, тобто вони отримують фінансування кожен в залежності від кількості вакцинованих. Чим більше вакцинуєте, тим більше коштів ви отримуєте. Але слова щирої вдячності від нас також великі ми великі молитви повністю долучаємось до, до цих слів. Пані Ганна, на останок, напевно, наскільки ми можемо очікувати на вашу думку нового локдауну в сини. Ми дуже цього не хочемо, але ми маємо бути готовими до цього. Тому ми не виключаємо такого варіанту розвитку подій. Тому вже зараз, наприклад, наш департамент інформаційно-технологічних комунікацій працює над тим, щоб розробити електронний пропуск пропуск. Для тих, хто раптом буде введений локдаун, має все ж таки працювати, користуватися нашим громадським транспортом. Ви пам'ятаєте, навесні були нарікання з приводу Паперові. того, що він був паперовий і не всі його могли отримати, або хтось його отримав і розмножив там десь, і були якісь фальшиві такі у нас перепустки. Тому зараз ми хочемо максимально. Спростити цю процедуру уже наразі сьогодні дане завдання, аби усі підприємства критичних критичної сфери, які мають працювати раптом, буде введений локдаун, щоб вони склали списки людей, передали нам ці дані, щоб ми для кожного могли організувати електронну перепустку у разі введення локдауну обмеження по транспорту, щоб вони все ж таки могли бути максимально мобільними і виконувати свої завдання по роботі. Пані Гано, дуже дякуємо вам. Ми завжди вас чекаємо в гості, тому що питання і медицин та й взагалі питання меседжі, які варто озвучувати і доносити до громадян, це дуже дуже важливо. Окремо вам дуже дякую. До речі, нашим слухачам і телеглядачам хочу сказати, особливо я так зробив. Дуже актуальна інформація. Перша інформація з перших вуст заходьте на Фейсбук сторінку Ганни Старостенко. Там дуже актуальна інформація. Дуже зручно. Якщо у вас є питання щодо вакцинації, питання ситуації взагалі у Києві чи готуватися до локдауну і так далі. Підписуйтесь. Це дуже важливо. Будемо комунікувати. Ну і звісно, номер нашого вайберу, на який ви можете писати, ми вам фідбеком в особисті повідомлення надійшлимо абсолютно будь-яку інформацію, яку ви потребуєте. 098 -009 -98 -98. Голови київської міської державної адміністрації, депутатка Київради Гана Старостенко була госм нашої студії. Дякую вам. Дякуємо вам і здоров'я вам. І вам це, це найважливіше найкраще здорові. Сподіваємось, що ми уникнемо нового локдауну. Так, ну і що ж, друзі, повтор цього ефіру. Дивіться на Ютуб каналі Київ ФМ, так само в ефірі телеканалу Київ. Ми з Дімою Білобровим будемо прощатися завтра. Почумось о восьмій ранку в рамках проекту Києва Нікшоу. Пишіть на наш студійний вайбер, Ми обов'язково усі ваші коментарі і повідомлення зачитаємо. Ну, і звісно, будемо обговорювати усі питання у прямому ефірі комунальної радіостанції київ ФМ. Київ Феми там де новини міста. Дякую всім і до побачення.